Російські інженери представили нову версію головки самонаведення для крилатих протикорабельних ракет «Оникс». Цю інформацію передає пропагандистське агентство ТАСС з посиланням на власні джерела. За даними пропагандистського видання, ракети, які входять до складу берегового ракетного комплексу «Бастіон», отримали удосконалену активну головку самонаведення. Це дозволило досягти більшої точності у поразці цілей, зменшити вразливість до перешкод та покращити здатність ракети захоплювати наземні об'єкти. Головним завданням ракети залишається боротьба з ворожими військовими кораблями, здатними перевозити понад 10 тисяч тонн. Але українці добре знають, в яких цілях використовують ці ракети російські терористи. Ці ракети зазвичай встановлюються на надводні бойові кораблі так званого російського військово-морського флоту та берегові ракетні комплекси. Офіційне підтвердження цих даних відповідними органами поки що не надходило, але роботи з удосконалення ракети П-800 «Оникс» ведуться з 2019 року. Раніше було повідомлено про розробку нової версії ракети під назвою 3М55М «Оникс-М» з більшим радіусом дії до 800 км та новою активною головкою самонаведення. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Підтримуйте канал гривнею, деталі в описі до відео. Слава Україні!